Ми зараз знаходимося в Сковородинівці, Харківській області, і це будинок музею Григорія Сковороди, знищений ударом повітряним Російської Федерації. Це трапилося вчора вночі, 7 травня 2022 року. Зараз 8 травня 2022 року. Це прицільне попадання. Я зроблю доволі детальний огляд цього місця злочину. Поки що не в рамках кримінального провадження, а просто от такий репортажний. Для того, щоб показати ступінь руйнації і показати навколишні територію. Удар був такий сильний, що навколо валяється величезна кількість покриття з даху, зірвана. От вона валяється, а зараз я вам покажу, там от видно дах. Ось вон дах з здертою покрівлею. Ну, там ще щось залишилося, а над цим корпусом даху нема взагалі. Я так думаю, що його просто розбито. Вщент дах над цим корпусом. А навколо цього будинку музею нема не те, що воєнних об'єктів, а взагалі ніяких інших. Це велика територія, садиби. Наскільки я можу брехати, але здається, Ковалинського, великого друга Григорія Сковороди, в якому він, власне, жив останні роки і помер. Сама історія про те, як помер Григорій Сковорода, помер фізично, але, безумовно, він живий з нами. І явно дивиться на сліди злочинів Російської Федерації з його притаманним, його філософським відношенням. Григорій Савич Сковорода, він готував свою смерть, він готувався до смерті, не свою смерть, а до смерті. Він з нами, він живий. Його філософія свободи, Сковорода був першим філософом свободи в світі. А його філософія свободи зараз надзвичайно актуальна. Особливо в рамках цієї війни за існування України, за право України на існування. Сама війна або постійні спроби знищення України Росією триває, ну так, скажімо так, 300 років, плюс-мінус. Ну і зараз вона досягла свого апогею, тому що зараз вони, власне, прицільно цілять в духовність і в історію України. Зараз я вам покажу, особливо для бувших любителів русского мира. Здравствуйте, дорогі товариші, які вважали Сковороду русским писателем і філософом. Він, звісно, такий же русский, як... Ладно, це не важливо в даному випадку, але от вам результати русского повітряного удару в будинок музей Григорія Сковороди. Ось як це виглядає. Ну, тут залишилося, як ви бачите, тільки стіни. Будинок старовинний, це 18 століття. І, ну, ми сподіваємося, що цей будинок, стіни ще й вистояли. Ми тільки що говорили з директоркою музею. Вона сподівається, що ці стіни, вони є фундаментом або основою для відбудови цього будинку. Що будинок ми ще зможемо відбудувати. Я можу вас взяти в кадр? Ні, окей, хорошо. Я не беру, ні. Я чую, там пише. Я не директор. А, сорі, вибачте. Я не директорка, я на телефоні.
Сейчас. Да, я. Хорошо. Окей, хорошо. Ну, я просто знимаю, ну вот, це еще... Я до вас підійшла. Добре, окей, хорошо. Да. Говорить людина, да. Яка більш компетентна, ніж я. Ні, ви точно не є більш компетентна, ніж... Ні, ну я, може, щось більше знаю про сковороду, а може, і не знаю. А про знищення інфраструктури внаслідок авіаударів Російської Федерації я точно більше знаю. Я бачила їх, да. Я тут навіть не той, ну, да. Вона йшла ракета. Да. І оцей товариш, чи пан, чи як сказати, да. Колега ваш, да, що да, зустрілися, то він да. Прийшов і оцінювати, яка це. Так, да, да, він уже знає більш-менш, да, багато і, бачив. Я тільки хочу цей пан товариш, да, да, цей пан товариш, його звати Боря Редін, а це намет «Все для перемоги» в центрі Харкова, напроти ОДА. Ракета прилетіла в намет, ракета прилетіла в облдержадміністрацію 1 березня, тобто що він вже багато знає про ракету. Угу. Повірте мені. Да, да. От Олексій теж роздивляється, я думаю, що він багато що теж знайде. Ми вчора ж знімали валки, да, да, і да. Ми їх викидали, тому що... Угу. І ну, ми то... ж винесли вчора сковороду. Прекрасно, так. Да, да. І винесли головою вперед. О, дуже приємно. Головою йде сковорода. Да. Ну, а я, щоб ви розуміли, я виросла на розповідях моєї баби. Моя баба, вона була вчителька Ірина Іванівна Ніконєнка, вона була абсолютною фанаткою сковороди, вона багато читала, особливо для, ну, от якось для неї було натхненням, як він готувався до смерті. Вона робила те саме. Да, і померла абсолютно от мирно, не хворіла, вона от просто готувалася до того, що як це цілий період і так далі. Так що для мене з дитинства сковорода – це, ну, величезне натхнення. Я часто, коли мене питають, які твої герої, я кажу, що в мене нема кумирів, крім сковороди. Бачите, тут ще димок іде від згарища. Отут просто на деревах. Валяються шматки даху. Тут я з моїми товаришами, з харківськими журналістами, з Льонією Логвіненко та з Борисом Рєдіним. І зараз я зроблю паузу для того, щоб просто це був не такий довгий ролик.